Ані води попити, ані город полити. Та навіть не помитися. У трьох селах Дніпропетровщини – Саївці, Чумаках і Сексахані – ситуація з джерельною критична, бо ж питна з колодязів буквально зникає. Що спровокувало таку проблему та чому чиновники кажуть, що нічого з цим робити не будуть? Дивіться у наступному матеріалі. Ми йдемо по дну річки Сексагань, яка колись була. Це було дно річки. Раніше тут глибина досягала до 4 метрів, потім трішечки впала і стабільно трималася десь 2,5 метри. Торік після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС водосховище перестало забезпечувати життєдайною Кривий Ріг. Тому її почали брати з Сексагані. Пан Віталій розповідає, вже цьогоріч на початку літа у річці вода впала майже до критичного рівня. Це призвело до екологічної катастрофи. Жалко, жалко природи, в першу чергу. Природи, те, що тут дійсно загинуло, загинуло. Багато риби погинуло. Зараз ми дивимося сюди. Знаю, що тут можуть бути і карасі під оцим мулом. Та найбільша біда для людей – пішла вода з колодязів. Три села – Саївка, Чумаки та Сексагань, а це майже 4 тисячі населення, практично безджерельної. І щодня перед вибором – полити город чи помити родину, розповідає пані Валентина. Жінка – багатодітна матір. Щоб полити огород, наприклад, да, я поливаю огород, потім мені не вистачає не попити водички, не помитися, у мене троє діток. І ми тепер без огорода, все висохло, немає води. Випалене листя городини і практично без плодів цього року залишилася і пані Ольга. Воно огірки пропали, помідори, перець отакісінький, бо не поливається, не вистачає в мене води. Ну, я кожен рік поливала, завжди була з урожаєм, а зараз в мене немає, нічого немає. Торік, як тільки рівень води у Сексагані почав падати, жителі скаржилися у різні служби. Та селяни кажуть, реакції не було. На сполох забили і цьогоріч. Телефонували на гарячу урядову лінію. Зверталися до районних чиновників. Добилися зборів. А зараз люди чистять колодязя, опускаються, але води нема. Вода з прошлого року, наші викачувати річку. Оце за год не стало річки. За год. Писали письмо. Отвіт який? 6 тисяч населення Саївка, Сексаган, Чумаки, по сравненню 670 тисяч населення Кривого Рога, ви обійдетесь поки без води. До селян приїхали від Держекоінспекції. Чиновники наголосили, забір води з річки Сексагань продовжуватиметься, бо магістральний водопровід, який має забезпечувати джерельною Кривий Ріг, із технічних причин поки не працює. В зв'язку з тим, що добудова водогону від річки Інгулець до південного водосховища затримується, скид води попросило місто, попросила ця комісія здійснити ще на 1 метр. Та після численних зборів обурення людей стало ще більшим. Бо ж коли саме у селах з'явиться вода, відповіді жителі не почули. Це нас посміялися й до свідання. Ну це ж не ми тільки останемося, да, з сел. Ну куди я дінуся, я не знаю. А жовті води, а п'яті хатки, куди дінуться? Це ж теж з нашої річки качають. Аймін Арнаут, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Щодо цього питання на Криворіжжі із робочим візитом вже побували очільники 2 міністерств – розвитку громад, території та інфраструктури України, а також захисту довкілля та природних ресурсів. У відомствах кажуть, найближчими тижнями має бути готова комплексна програма забезпечення водними ресурсами 9 областей, зокрема і Дніпропетровщини. Стосовно ж наявності питної у жителів Криворіжжя, за словами представників міністерств, нині ситуація не критична. Ми були на водозаборі і були на водоскиді. Всі гілки 3 працюють, які дають на південне водосховище воду. Четверта гілка, яка має забезпечувати також місто Апостол, буде запущена 10 серпня. Ми можемо стверджувати, що 95% людей водою належної якості, належного тиску забезпечені. Що стосується надлишкового використання для поливу, наприклад, відповідно там домогосподарств, городів і тому подібне, так її не вистачає. Але що стосується питання безпосередньо води для
життя, то відповідно вона забезпечена.